Юрта незламності у Дніпрі. Оригінальну точку обігріву облаштували у сквері Прибережний. Пункт незламності звела казахська діаспора. У шатрі можна не лише підживити гаджети або зігрітися, а й познайомитися з казахською культурою. Чим пригощали та яка вона юрта із середини, бачила наша Ольга Величко. На острівець казахської культури перетворився сквер Прибережний у Дніпрі. Із піснями та запальними танцями тут злилися воєдино українські та казахські традиції. Зовні юрта прикрашена казахськими орнаментами, а всередині шатро схоже на затишну хату. На підлозі та стінах килими як символ заможності, щит казахського кочівника та традиційний чоловічий халат чапан. А поруч із прапором Казахстану – наш синьо-жовтий. Ми не можемо закрити очі на те, як Україну хочуть уничтожити. Ми вирішили зібратися і допомогти українцям, показати нашу любов до українців, показати нашу підтримку. Сказати, що ми завжди будемо на стороні добра. А ще символічно у юрті портрет Кобзаря, адже Тарас Григорович бував у Казахстані, щоправда, у засланні. Туди він і завіз українську вербу. Саме з цього дерева і будують юрту. Особливе значення у шатрі має купол – шанрак. Він символізує сплетіння волі та миру. Цікаво те, що зводять юрту з верби без жодного цвяху, лише використовуючи мотузку. В Америці один там архітектор построїв круглий дім. Когда был ураган там какой-то сумасшедший, там выстоял только этот круглый дом. Вот в виде юрты вот только круглый дом выстоял, оказывается. Із-за угла вот это все, оказывается, є проблеми великі. Поринути в культуру Казахстану прийшли і дорослі, і малі. Гарна юрта, чудово все. Традиційна кухня, дуже все смачно пахне. Частували традиційним хлібом баурсак і, звичайно ж, ароматним пловом. Секрет. Хочете, говорить, казахський плов? Да, говорить, поймайте, говорить, казаха, заставьте, говорить, готовить. От весь секрет. Ні, ну, во-первых, это от души. Одно дело на газ-плите, другое дело, когда ты готовишь на дровах. Это очень-очень важный момент. Как плов? Отличный. Дома такий готуєте, чи тут краще? Ні, я ж не можу сказати. Тут краще. Я кажу, тут краще. Це шоста юрта незламності в Україні. Пункти обігріву по-казахськи вже звели у Бучі, Львові, Харкові, Одесі та столиці. Невдовзі шатро тепла з'явиться у Миколаєві. Найбільше вразило, звісно, те, що народ небайдужий до нашої біди, що про Україну думають і про Україну дбають, і про нашу перемогу. Двері юрти відкриті для всіх щодня з 9 до 19 до перемоги України. Ольга Величко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».